Новий поштовх, новий рух, нове життя. У нас не було якоїсь даху в такому розумінні криші. У нас не було фінансового спонсора, який би свої кошти давав би на розвиток компанії. Практично ми розпочали з нуля. Група ентузіастів, 7 співробітників, які зі мною ризикнули піти в нікуди. І ми сьогодні стали успішними. Я проста людина, яка, в принципі, своїми містками, своїм колективом збудував сучасну велику імперію, нашу компанію, яка багатогалузева компанія. Власник компанії, тільки власник компанії, саме мотивована людина для того, щоб компанія розвивалася далі. Необхідно бути впевненим в своїй силі і впевненим, що ти робиш необхідну справу для України. Коли багато невизначеності в житті і невизначеності України, то це якраз шанс для людей, творчих людей, які хочуть себе проявити, організувати необхідну справу. Себе українці повинні поважати, і ми заслуговуємо тому, щоб українці були кращими. Україна зі своїми різними ресурсами, географічним положенням, зі всіма доступами і до морів, і до океанів, і до транзитних шляхів. Україна має найбільший потенціал в розвитку. Ми, як українська компанія в Україні, будуємо український флот з українського металу. Ми ходимо по внутрішнім водним шляхам. Я своїм прикладом це роблю, і в мене все на ладоні, всі люди бачать. Батько, як завжди, був несхитний в своїх рішеннях. Батько багато розповідав останнім часом людям, бізнесу, що можна вірити, і якщо боротись, не здаватись, якщо працювати, то можна з нуля побудувати успішне підприємство.